зірок на Одеському кінофестивалі. Пощо насправді туди приїхав актор Данило Козловський? Ви хочете, щоб я вам показав любимість? Про зірок на Одеському кінофестивалі. Пощо насправді туди приїхав актор Данило Козловський? Ви хочете, щоб я вам показав любі міста? Ринок перевоз вас устроїть? Супер! Де та з ким проводив теплі одеські ночі Михалков-молодший? Це так вийшло. Кого шукав за лаштунками фестивалю світський звідник Петро Лістер? Ти зіграв, тільки ти не кап... На Одеському кінофестивалі. Пощо насправді туди приїхав актор Данило Козловський? Ви хочете, щоб я вам показав любі міста? Ринок перевоз вас устроїть? Супер! Де та з ким проводив теплі одеські ночі Михалков-молодший? Це так вийшло. Кого шукав за лаштунками фестивалю світський звідник Петро Лістер? Наш друг, завтра пойдемо на прем'єру. Я там зіграв і роль теж, одну тілку. Да. Девушку сыграл, только ты никому не говори. Там блондинка одна ходит, потом ее убивают в конце. Это был я. Вони робили поза офіційною частиною фестивалю. Дивіться далі. Дивіться далі у неймовірній правді про зірок. Новий секс-символ російського кіно у Дії. Ринок перевоз вас устроїть? Супер! Форс-мажори на кінофестивалі. Кулінарно-розважальний топ гостей. Лише гості Одеського кінофестивалю змогли побачити повну версію російського фільму «Духліс» без купюр. У прокат він вийде восени, причесаний і вільний від ненормативної лексики. Як перетравили одесити – це суперечливе кіно. І як смакували зірці стрічки Данилові Козловському на гідки з одеського привозу в ексклюзивному інтерв'ю нашій програмі. Меня зовут Макс. Мне 29 лет, и я хозяин жизни. Точнее, топ-менеджер. Руководитель в крупном российско-французском банке. Молодий актор Данило Козловський, відомий за фільмами «Ми з будущего». Ми з вами попалися просто. Та «П'ять невест». Та замовчайте! Став чи не яскравішою зіркою цьогорічного Одеського кінофестивалю. Сюди він разом із друзями привіз фільм «Духліс», у якому зіграв головну роль топ-менеджера Макса. Як згодом зізнався сам Козловський, особливо вживатися в роль йому не довелося, адже не так уже й багато відмінностей між ним та його кіногероєм. Мені кажеться, я вам розумію, що ви маєте в виду, але зроблю вид, що... Останнє твердження Данило переконливо довів не словом, а ділом, з'явившись перед журналістами пом'ятим, нетверезим і невиспаним після гулянки в нічному клубі. У 27 років на його рахунку 27 фільмів і незліченна кількість розбитих дівочих сердець. Йому приписували романи з такими красунями, як Ліза Боярська та Ганна Чиповська. Данило Козловський – новий російський секс-символ і герой нашого часу. Режисери шикуються в черги, щоб залучити його до зйомок. Та й сам актор демонструє військову дисциплінованість. У «Духлесі», наприклад, щоб не підводити команду, йому довелося зніматися зі зламаною рукою. За два дня до начала съемок мне приходит смс от его коллеги, из которого можно понять, что Данила сломал руку. Он сломал руку на спектакле. И вы фильм видели? А он в 40% фильма играет со сломанной рукой с гипсом, включая эротические клубные сцены. И он молодец, он крутой чувак, он приехал через день после перелома, он приехал на съемку и 14 дней отработал с переломом по 15 часов в сутки.
Зробив діло, гуляй сміло, тож нині Данило не зміг відмовити собі в задоволенні пожити життям сучасного мажора. На Одеському кінофестивалі його частенько бачили з келихом міцного напою в руках. Это Данила Спиваковский, а Данила Козловский, извините. Извините, да. Он подслушивает, он любит слушать, да. У него очень хороший слух, и он очень хорошо читает стихи. У него контракт вот с коньяком, правда. Вот, да, у него с коньяком. А он не разрешает мне пить? Данил не разрешает мне пить? Да, да, все, у него уже нет контракта с коньяком. Поэтому Данила может сказать о своей замечательной роли, о своих работах. Что будет сегодня на Одесском кінофестивалі? Я уже все сказал. Не уминав Данило своєю увагою і симпатичних дівчат. Після торішнього розлучення зі своєю дружиною, польською актрисою Уршулою Магдаленою Малкою, актор доволі непогано почувається в статусі холостяка і з легкістю роздає обіцянки вродливим журналісткам. Однією з жертв його злочинної чарівності стала й кореспондентка неймовірної «Правди про зірок». Вы готовы показать свои любимые места в Одессе? Я. Я один день в Одессе, вы хотите, чтобы я вам показал любимые места? Рынок Привоз вас устроит? Супер, мы выберем рыбку. Сулгуни, мед и варенье клубничное. Пойдем выбирать? Замечательно. Сходити на Одеський Привоз їм так і не вдалося. Друзі та журналісти ні на крок не відходили від Козловського. Він із радістю спілкувався на будь-які теми. Проте досить недвозначно дав зрозуміти, його особисте життя ще довго залишатиметься таємницею. Ну, це дуже складний вопрос. Схоже, Данило потроху звикає до своєї популярності. Проте запевняє журналістів, у 27 років думати про те, що життя вдалося, все ж зарано. Я сподіваюся, що... Сейчас, когда мне 27 лет, такие мысли меня посещать не будут. Только начну задумываться, удалось ли моя жизнь достиг я такого хай-левел, тогда вот здесь уже можно будет все и заканчивать. Я надеюсь, что это пока не в ближайшем будущем. До того ж, як виявилося, за нинішню славу Козловському також доводиться розплачуватися. Неймовірно, але секс-символ нового покоління змушений вдаватися до суворих обмежень у повсякденному житті. Що поробиш, краса вимагає жертв. Я приніс жертви для, ну, якщо перманентна систематична дієта – це жертва, то пускай це буде страшна жертва. Заможний, успішний, вродливий і на дієті. Ну хіба не герой нашого часу? Я хочу, щоб в цій країні все було як-то нормально. Йому лише 3 вашому 3 роки, да? А таке чувство було, що йому вже 33 роки, да? Вот його, видимо, так не хватало і було відчуття, що этот фестиваль ну всегда був. Наскільки уровень організації великий на Одеському фестивалі? Сложный вопрос. Но мне кажется, ну, гораздо выше, чем на многих наших фестивалях. По крайней мере, организация менее сумбурная. Щоправда, не обійшлося і без неочікуваних прикростей, що попсував. Далі, де та з ким проводив теплі одеські ночі Михалков-молодший. Нам нужен канал ночной. То і чим попсував нерви організаторам кінофестивалю? Як піклуються про Олексія Горбунова одеські безхатченки? Оберег, от чого, синоком, хранить мене? От забою, от чого? Так, і просто зараз, як нічна Одеса зустріла секс-символа російського кіно Данила Козловського? На відміну від Якіншиної, улюблениці фестивалю, творча група картини «Духліс» почувалася на публіці значно впевненіше. Красень актор Данило Козловський та режисер Роман Пригунов справді розраховували на пригоди в Одесі. Что вы говорите? Семейный товар. А мы, кстати, мы не ваш клиент. А мы холостые, у нас нет сил. Мы не семейные. Нам нужен канал этот ночной. У фестивальні дні хлопців часто бачили на підпитку, не пасли задніх і артисти старого гарту. Проте, якщо Данило Козловський надавав перевагу міцним напоям на кшталт коньяку, Володимир Горянський вирішив обмежитися білим вином. Я бачу, що ви дозволяєте собі немножко розслабитися. Ну, немножко вино, замечательно сухое вино, чому б ні? Потому... Кухня понравилась вам? Кухню? Я не добрався до кухні. Нет, мне достаточно. Загалом будь-яка поява зірок.